Так, всім привіт. Якесь число, вже не помню, мабуть, 29-те. Їдемо далі возити. Там по поводу Януковича, дивись, багато кого там зацепило. Я не хочу якось ні з ким споритися, у кожного своя правда. Просто Янукович, як всі браті, по крайні получився. Всіх собак на нього звішали. То він гроші там украв, то ще щось, то війну він сюди притяг. А ці всі, блядь, гади, що попереді були, що після нього були, блядь, робили все для того, щоб мир був, да, навірно, блядь. Починає з Кравчука, що пооддавали, блядь, ядірку, блядь, потім самолітами там торгували та танками, блядь. Кучма теж торгував, блядь. Так само при Ющенкові Юлька за газ розчитувалася, блядь, ракетами, які тепер на нас летять, і так само самолітами. І кажуть, що при Ющенкові, типа, він грошей заробив, а Янукович тепер, типа, їх тратив. Типа було що тратить, типа якби отак. А нічого, що при Ющенкові зразу був долар там, може, і менше 5, точно не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що при Юльки долар був 5,5, бо я ще пам'ятаю, юмзика тільки купив. А перед цим брав доларовий кредит. А тоді при Юльки як почалося, що долар, блін, зимою вже до 11 гривень доходив, блін, волоси дибом ставали. Прийшлось юм запродати, щоб кредит погасить, бо, блін, дожилися називається, блін. І так само, блін, то Бандеру, блін, то Шухевичів там повитягували. Я не проти, ну так не треба, так як кажуть. Теж драконить ту саму Росію. Я якби не захищаю Росію, що вони на нас напали. Це теж якби не дуже хорошо. Там можна сказати не то, що не дуже, а взагалі не хорошо. То просто ви ж теж пойміть, що постійно нас цей Запад, блін, з цією Росією стикав, блін, постійно. То ми вас в НАТО візьмемо, то ми вас в ЄС візьмемо, блін. І саме те, що не беруть. Головно, другі країни там беруть без проблем, там пройшов там рік-два і все, блядь. А нас 30 год тягають туди-сюди, блядь. Убивають нашу економіку, наших людей виманюють в Європу, то що дармова робоча сила. І що нам той, грубо, Запад дав, блядь? Нас тільки в кредити вічно заганяють і диктують нам, що нам робити. І от ми, виходить, самостійні чи незалежні, от кого ми незалежні, постійно бігаємо на той Запад, урегулюємо всякі, що нам і як робити, грошей нам дали і розказують, що газ повисте, те зробіть, і все тільки, як кажуть, навред нашій країні. А я вважаю, що нам потрібно самим свою Європу робити. Тим більше є, як кажуть, приклади, да? І беріть саме лучше те, що там в Європі чи десь там ще якесь образування, і робіть в своїй країні. А то у нас, блін, ми типа йдемо в Європу, ціни в нас вже перевершують європейські ціни, а зарплати, блін, ще хто знає які там, мабуть, ще СССРовські, блін. І так само за то Яценюка, коли він був в опозиції до Януковича, як він кричав, куди ви газ, типа, піднімаєте? Та він взагалі должен копійки для населення стоять, це ж, типа, надра людські, типа, ну чи як там, общі, типа. А потім як став у руля, блядь, як улупив ціну, блін, що аж глаза на лоб, блядь, полізли. Так само стіни оті строїли, блядь. Де тепер, блядь? Ні стін тих нема. Ні кроліка того нема, блядь. Людей, блядь, збунтували. Це ж не секрет, для, я думаю, для багатьох, що на Майдан їздили дуже багато людей. Дуже. За гроші. Ще тоді, як Помаранчева була. Я ж, ну, якби і не їздив, ну, багато знайомих моїх і родичі навіть
автобуси сюди приїжджали в Дніпропетровську область, бля, і возили автобусами їх. Це ж хтось все це спонсорував, це ж не люди складалися на автобуси. І так само і цей Майдан. Я не кажу, що не було там ідейних людей, що дійсно хотіли там щось поміняти. Ну просто теж якось виходить, що да, приїхали з Європи навіть ті люди, підписали вони там, що да, Азаров вже уйшов в відставку, бо просили, ну як не просили, а условия такі були, що надо, щоб Азаров уйшов, ну, щоб прем'єром не був. І багато на що там Янукович пішов, согласен, все, підписали, що він добуде свій строк, і все буде мирно і красиво, блін, і що. А тут Яценюку там і оті всі братві, блін, не понравилось, захотілося побистріше власті захватити. Власть, дайте їм власть, блін, їм. Вони готові і кулю в лоб, блядь, получить, тільки власть дайте, блін. І що, дорвалися до власті, і що. На Яника, блядь, все списали, що і гроші всі, блядь, вивіз, і те вивіз, блін. Самі все, блядь, порозкрадали, блядь. О, хорошо, що можна зараз на них списати, бо ніхто ж нічого тепер не докаже, блін. Так, коротше, всі вони, я вам скажу, блядь, і Януковичі, блядь, і Порошенки, і Тимошенки, блядь, всі вони. Вони не для нас це все роблять. І в нас не буде порядку, поки не прийде людина, яка дійсно буде переживати за Україну. І коли її діти тут будуть учитися, лікуватися будуть, тоді тут щось буде робитись для цієї України. А так нічого не поміняється. Тому що їхні діти живуть там, вчаться там, лікуються там, і так само і ці наші можновладці лікуються там, бля, яка тут може бути медицина? А вони нам все за Росію показують, як там все погано, блін. Ось у них і те, і все, блін, а що в нас? Так само якось Подоляк, може хто бачив попереді, розказував, що ось у Росії там кордони закриють, не дадуть виїжджати, будуть їх ловити на мобілізацію, там і права відбиратимуть, і машини відбиратимуть. Ну і що? Все те саме, що він сказав, що буде в Росії, воно вже в нас. От вам і демократія, бляха-муха. А вони розказують, що ось там у них, ось там у них. Та ви, бля, подивіться, що у вас, блін, для початку. Я ж кажу, блін, така країна, блін. Оце ж по поводу того, що вспомнив. Ви кажете, що Янукович розвалював армію. Та ще до Януковича, блін, ось тільки в нас тут, в районі, була воїнська часть. В сусідньому городі була воїнська часть. Де вони? Вони ще до Януковича, блін, там уже кирпичів навіть немає, блін. А ви кажете, Янукович розвалював, блін. Так що, от тоді ще Азаров казав, що ми нікому і нахер не треба тому Євросоюзу. То що, їм наоборот, аби, щоб у нас тут похуже було, щоб їх свої товари у нас тут розпродувати, а от нас сир'ю вивозить. Коротше, отаке діло. Так що все, закриваємо на цю тему. Як кажуть, питання. Не будемо ми тут споритися, хто там правий, хто винуватий. Тут кожного своя правда. Я просто, як кажуть, висловив свою думку. І я ж кажу, що я якби не своїм там, як там написали, холодильником там дивився. Я просто дивився те, що дійсно в селі зробилося хоч щось за 30 років. Що в цьому селі, блін, робилося? Ніхто нічого і пальцем навіть не шевелив, блін. Так само, дивіться, Євро 2012 году, блін. Всі переїзди, ті, що зі шлагбаумами, виходить, поробили мости, розв'язки, навіть у нас туди, у місті П'ятихатки, зробили розв'язку, мости, блін, поробили. Дороги, блін. Хай там, може вони не робилися, ну якби капітально, ну десь і робилися, звісно. Ну постійно латалися, не так як зараз, бля, ями такі, що не об'їдеш. Нікому воно й нахер не треба, блін.
так, що отак. А, автобуси для сел подавали, блін, дітей возили, блін. Та багато, дуже багато чого робилося. Для сел, я маю в виду для сел. В городах там завжди робилося. При любій власті. Ото їхні виборці там були. А для сел ніхто ніколи не вважав їх за людей, блін. Так що якось отак. Так, ось так вже набалакав нормально. Короче, все, погнали ми. А там, якщо що, може ще що буде інтересно, то включуся. Так що давайте не будемо ссоритися. Хто там, я ж кажу, у кожного своя правда. Я ж кажу, я просто свою думку висловив. А так, як розібратися, то всі вони, блін, козли, блін. Так, все. Такі рагулі пооставалися. Буквою Г пооставалися. Поки їх брати не будемо. Як вже не хвататиме, бо їх треба бити, коротше. Сил немає. Гепать, руки вже болять. Хай лежать. Як вже не хвататиме, тоді будемо приїжджати вже щось робити. Цепили отаку лічку. Будемо, вроді б то він хмариться, там щось стоїть то на 2, то на 5 годин. Пару міліметрів хочемо карбамід трохи розкидати по пшеничці. Базончик. Дощі кляпає. Артем вже на полі. Де мене? Ось така пшеничка, вилазити не буду. Вон хмариться вже там, вроді би, як в сторону Чистополя вже й дощі киде. Ось я хочу вдома на городі розкидати. Слабенька, звісно, пшеничка. Вона сама по собі була слабенька, плюс морості її придавили, боліла довго, ну вона, я думаю, одійка. Ми потім ще її по листку пару раз підкормимо, щось та й буде. Все, ми тут розкидали. Летимо додому. Ось там він заходить, і там він чорний. Треба, щоб дощик пройшов. Там десь у Чистополі, може трохи далі, дощ іде, навіть блискає. Я офігів, якщо чесно. Так, іде дощик невеличкий, я тільки дивлюсь вже. Вроді б то й обложило, але непонятно. Ну, щось буде. Вже на городі розкидав. Сліди видно. Так, ну все, на сьогодні все. Всім дякуємо за увагу. І, як кажуть, більше не будемо про політику. Ми ще точно ж і поб'ємося, блін. А воно нам треба. І так, як кажуть, проблем хватає. Ще будемо за політиків битися. Так, все, всім дякую за увагу. До наступних відео.